Вшанувати пам'ять жертв політичних репресій прийшли близько трьох десятків тернополян та переселенців, які переїхали до Тернополя через війну. Вони поклали квіти до стели, встановленої на будинку, де відбували покарання в'язні КДБ. Ми стоїмо під будинком, де 45-го року, по 87-й рік було обласне КГБ, а в підвалах було обладнано 28 камер. Через цей будинок за цей час пройшло около 50 тисяч політв'язнів, репресованих і дисидентів. І більшість з них були засуджені на великі терміни покарання, і невелика частина була розстріляна, бо тут були спеціальні кабінети, розумієте, де мордували з набором шибців, інструментів, електричних крісел. З нагоди пам'ятної дати у музеї відкрили експозицію, на якій представили книги, наукові праці та фотографії, присвячені подіям тих часів та борцям Тернопільщини за волю України. Нескорений вояк Василь Пірус з Бучача, він 5 років був УПА і 25 років повністю сидів. Його мали розстріляти, але сталося так, що в 47-му році відмінили смертну кару і йому. Так він 30 років боровся за Україну, він досі не реабілітований. Для учасників заходу провели екскурсію камерами колишнього слідчого ізолятора радянської спецслужби. Тернополянин Іван Лучка розповідає, на такі екскурсії вперше. Сьогодні прийшов з дружиною та двома доньками. Ми дізналися в цьому музеї, що багато тернополян були закатовані саме в цих стінах цієї тюрми. Я дізнався набагато про долю Леся Курбаса, який розстріляний і похований, в принципі, навіть не на нашій батьківщині, а в урочищі Сандрамог. Підростаюче покоління варто виховувати саме на такому підґрунті, щоб вони розуміли, хто керував нами багато-багато років. Серед учасників заходу, присвяченого пам'яті жертв політичних репресій, переселенка з Кривого Рогу Олександра Удовиченко. Приїхала з племінницями і сином на Тернопільщину у зв'язку з війною. Прийшли до такого музею, бо тільки раніше читали в книжках, мабуть, тільки на уроках історії. І тільки побувавши в такому місці, розумію, що як насправді жила українська повстанська армія, в яких умовах вона перебувала, де їх тут катували, утримували, тримали. Дуже страшні події вони переживали, як ходиш, аж мурашки по шкірі. Виставка «Борці Тернопільщини за волю України» триватиме до 22 травня, розповів Ігор Олещук. Любов Гадомська, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль.